Нагодою, скажу пару слів від себе, дуже вам дякую, що ви прийшли тут, зупинилися, послухали, підтримали оплесками фінансово. Дуже дякую. Дякую, що маєте інтерес до української пісні, культури, в Празі, за кордоном, в Чехії, де б вони були. Дуже вам дякую, ви чудові люди. Підтримуйте сили оборони України також, підтримуйте. Знаходьмо взаєморозуміння. Ну, не понимаешь, не понимаешь, я тебе скажу. Я слова, чего слова? По-чешски, по-чешски, кто это ты? Ехали козаки, ехали по полю. И лунала песня про їхню долю. Про їхню долю. Герой, а чему живи дома? Не воюй. Ехали козаки на конях по полю. Ехали козаки, та й пісню співали про те, як любили і як воювали. За рідну землю, за батьків і друзів, і за спів дівочі, що звенить у вузі. За рідну землю, за батьків і друзів, і за спів дівочі, що звенить у вузі. Ой, лузи, лузи, та як пісня лється, а дівоче серце, як дошина в'ється. Віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали додому. Щиро вам дякую. Ей, мерська поліція Празької Републіки, тади маємо ніякого бузеранта, який обтяжує людей. Якщо тади є поліція, так попросим вас. Прийдьте к нам, протоже тады є єдин чоловік, який си ховає арогатні, а всіхні обтяжує. Моз, дякую. Всіду поїдзайте, речі утікати. Завжди те все. А ти всіду! Я се музея. Я се музея. Я є до відео. А ти всіду! А ти всіду! А ти всіду! Я від безни. Ва. Давай. Да, давай. Да, расстреляй.
Thank you.